Сьогодні лідер Народного фронту Арсеній Яценюк з робочим візитом перебуває в Німеччині, де матиме зустріч з федеральним канцлером Ангелою Меркель. Також будуть зустрічі з іншими політиками. І там головним питанням це питання буде взаємодії України і західних партнерів у нових міжнародних реаліях. Я підкреслюю, що Арсеній Яценюк не на державній посаді, однак основна мета його візитів до світових лідерів на практиці забезпечити підтримку України та зміцнити міжнародну антипутінську коаліцію. Народний фронт і Арсеній Яценюк вважають, питання національної безпеки і оборони – це головні пріоритети нашої держави. Зважаючи на сьогоднішні міжнародні виклики і майбутні зміни, які стоять за цим, українські політичні сили повинні дотриматися єдиної консолідованої позиції. Це спільний захист суверенітету і безпеки, тиск на Росію і протидія агресору, єдність навколо євроатлантичного курсу і водночас єдність у захисті наших інтересів у співпраці з партнерами. Це найкраща ознака зрілої державності. Також має бути наша спільна позиція щодо недопущення контролю «Газпрому» над газопроводом «Опал». Я звертаюся до вас, пане Голово, винести це звернення на голосування вівторок. Звернення підтримане комітетом, його підтримує конституційна більшість в залі. Давайте з цим не затягувати.